Ще одна відновлена історична брама прикрашатиме львівський будинок. Майстри відреставрували дерев'яні двері будівлі на вулиці Захарієвича, 2. Це дубові ворота, які були в дуже занедбаному стані. Вони були не лише погано закріплені, а взагалі не відчинялися. Крім того, раніше зазнали невдалого ремонту, розповів реставратор Андрій Пулик. Тож фахівцям довелося замінити до 30% деревини у цій брамі, а також відновити втрачені грати і ручку. Ремонтували двері упродовж місяця у межах програми співфінансування, яку координує бюро спадщини. Загальна вартість робіт становила майже 57 тисяч гривень.